Патріотичний дебют студентський хор Національної музичної академії України імені Чайковського виконав державний гімн. Слухачами стали представники Міністерства освіти. За словами міністра освіти та науки Сергія Шкарлета, така культурна ініціатива в День єднання – вкрай важливий крок для початку нової історичної епохи в Україні. Сьогодні президент України творить нову історію. Сьогодні поява свята Дня єднання – це один з тих кроків, який сьогодні лише підтверджує об'єднаність України навколо волі України, навколо єднання України, навколо самої України. Такий день, як ми, як молодь, маємо брати участь в таких заходах, маємо, як то кажуть, всі єднатися, щоб Україна була суцільною і був нас мир. Слава Україні!